7 квітня 2014 року тут, на площі у Миколаєві, учасники місцевого Євромайдану розігнали проросійсько налаштований табір. Того дня прихильники «Руської весни» планували захопити обласну адміністрацію. Минуло 10 років. Запитали у миколаївців, що вони знають та пам'ятають про події тих днів, про частину Революції Гідності на півдні. Тут стычка была, вот здесь вот, знаю, сидела здесь антимайдан, палатки у них стояли. Я это все помню. Пам'ятаю. Це був страшний розгон, коли така, знаєте, біснувальна, як це може так виразитись, натовп молодиків почали бити. А в цей час ми читали вірші. Співали тихо, співали пісні. І на це мирне зібрання, це чорна туча. Нічого не пам'ятаю. А коли був, пам'ятаєте взагалі? Ні. Звісно, тому що я і сама брала участь у Євромайдані, у Києві, тут у Миколаєві. 22 лютого, коли було це все у Києві, мій чоловік 19-го туди поїхав лютого. І він тоді був, він мені телефонував. Я пам'ятаю, що він телефонує, я йому кажу. Він каже: приїжджай, подивимося Міжигір'я Януковича. Я кажу: яке Міжигір'я? Ми тут Леніна валим. Де ви там всі чоловіки? Що ви там робите? Швидко сюди. І вони у той день, от як ми оце Леніна скидали, вони приїхали зранку, вони дуже о 6 ранку, вони вже були в Миколаєві, і вони вже брали участь. Про події Миколаївського Євромайдану. Да. Що пам'ятаєте? Все. Ну, я не хочу об этом говорить. Ми от постійно ходили по місту. Багато людей, мабуть, не розуміли, які події і для чого це все. Але ми бачимо, що нічого дарма не проходить. Більш того, це не тільки з'єднує нас, це відчуття любові до своєї країни. І ця любов вона ж насичує це місто. Нічого не пам'ятаю. Старенька. Я просто давно ж била, у мене пам'ять уже все. Отшибло. А коли було, пам'ятаєте? Ну, в 14-му вже році. Тут же були спочатку, так сказати, лагеря, це ж був інший Майдан. А потім вже почався Євромайдан. Оце я пам'ятаю. Той Майдан ми знесли. Винесли. Пам'ятаю, як палили двері хат, як палили цим автомобілі, як ми брали участь у автопробігах цих, це я все пам'ятаю. Але тоді було страшно, звісно, було, завжди страшно, що зараз не страшно, страшно. Але все одно, чи ти через цей страх йому на шию йдеш, чи ти підкоряєшся. От якраз наш Миколаївський Майдан показав тому, що ми, хоч нас було мало, але ми всі були за Україну. Еще, пожалуйста, поближе. Это обращение к Европе, обращение к Америке. Не надо. Пусть. Мы грамотные. Не надо из нас делать быдло. Що ми, браття, козацького краю.